Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт, мене звати Саша. А мене Софія, і ми прочитаємо вам прогноз погоди. 28 жовтня хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода тримається у Тернополі до кінця дня, без опадів. Температура повітря в день плюс 16 градусів, а вночі плюс 8 градусів тепла. Вже вранці небо у Тернопільській області стягнеться хмари, які так і не зникнуть до кінця дня. Без опадів, температура повітря в день 18 градусів, а вночі 6 градусів тепла. Передаємо привіт Єві, Вероніці, Христі, Лізі і нашим батькам. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.